Таємничі звуки гірського вітру, велич оповитих туманом смерек, неосяжні та повні секретів глибини дзеркальної водойми, загадкове та містичне морське око Карпат восени. Місце, що надихає і заворожує. Місце, де зупиняється час, де, затумувавши подих, можна годинами насолоджуватись красою природи. Синевирське озеро століттями манить туристів із усього світу. Неописуема красота, ми сюди часто їздимо, а в цьому місці я якраз перший раз приїхала. Ну, дуже чудово, і ще будемо приїжджати сюди. Закарпаття, ну, це, можна сказати, що сказка в сказці. Ну, дуже чудово. И нам дуже подобається. Мы приезжаем в поляну несколько раз и решили просто покататься. Мы приезжаем просто кататься сюда. Ну и решили приехать, чтобы посмотреть, что здесь, как. Это очень красиво. Очень красиво. Природа потрясающая. Ну, чули, что тут дуже гарно. Вот. Решили подивитися красотою Карпати. Кольори, які осінні, дуже гарно. Наше озеро завжди має дуже гарний привабливий вигляд, але в кожну року, у пору року, він той вигляд завжди є якимось унікальним. Як то кажуть, восени він, я думаю, на мою думку, наймістичніший, найзаворожуючий. Дуже гарно, коли встає гарний туман над ним. Дуже гарно, коли ніби дим виділяється з нього, коли понад ним так іде туман. Ну, дуже він восени дуже-дуже гарний, красивий краєвид на нашому озері. Однак останніми місяцями, у зв'язку з очевидними для усіх причинами, побачити незвідану красу морського ока приїжджають лише українці. Вплинула дуже пандемія на туристів. Раніше був великий в нас потік білорусів, Чехія, Польща приїжджала до нас. Цього року воно, звісно, сказалося, так як і, ну, сказалося, що дуже мало туристів, в основному процвітають, ну, їздять закарпатські. Закарпатські люди. Одеса трошки їздить, Одеса, Львів. Ну, і Львів до нас дуже часто приїжджають. За словами начальника відділу екологічної освіти Національного природного парку Синевир, попри максимально песимістичні прогнози, туристичний сезон літо-осінь 2020 виявився досить вдалим та насиченим. Осінь видалася досить теплою, тож продовжується туристичний сезон в Національному парку. Звичайно, він не такий інтенсивний, як влітку, але більш інтенсивний, аніж навесні, адже через всім зрозумілі причини навесні туристів зовсім, можна сказати, не було. Особливо багато відвідувачів приїжджає в суботу і неділю, тобто у вихідні дні. Богу дякувати, туристи якісь є, люди йдуть, ми раді завжди, щиро їх зустрічаємо з усмішкою. Тож Міжгірщина відкрита для туристів. І тут, до речі, можна добре відпочити, перезарядитися та оздоровитися за невеликі гроші. Відпочинок в Національному парку, він доступний для кожного українця, це не є дорого. Послуги в межах Національного парку, які надаються різними туристичними організаціями, є різні і, відповідно, різні ціни. Є економ-варіант, так би мовити, і є, звичайно, дорожчі, якщо є така потреба. А що стосується самої подорожі до містичного Синевирського озера, то досить мати 30 гривень, аби насолодитися сповна красою морського ока Карпат і спробувати розгадати його таємниці. Ну, а за ще парочку лишніх в гаманці – зігрітися чаєм, кавою, розслабитися та помріяти за гарячим глінтвейном. Ну і, звичайно ж, атмосферні фото на згадку. Без них не піде.